Ноги встав. Ну встав ноги. Ноги встав. Маріус. Встав ноги. Falsch, falsch, falsch. Teraz uważaj na te, na nadgarsty, dobra? Уважай. Не махай головой, сконцентруйся. Не махай головой, не кренч головой. Нормально сконцентруйся, добра? Марію, що саме? Сконцентруйся. Марек, не відтягай до тилу свій левий, не відтягай до тилу, ближе його. Чимай, не рушай локтями. Уважай на локоть зъедзе. Марками под... Чимай плеце. Чимай плеце. Чимай плеце.